Добрий вечір. Із нової студії вас вітає «Тема дня» на Суспільному та Українському радіо «Радіо Лтава». На гачок шахрая ледь не потрапила наша глядачка. Своє ім'я та обличчя вона побажала залишити в таємниці, але погодилася показати переписку з незнайомцем, якому ледь не віддала 200 євро. Прошу показати фрагмент на екрані. Чоловік знайшов її через Інстаграм, представився удівцем і громадянином Сполучених Штатів. Перший час писав зворушливі листи, і наша героїня, говорить, готова була повірити, що знайшла свою половинку. Але насторожилася, коли він попросив перерахувати 200 євро нібито на рахунок вчителя його сина. І про 6 випадків шахрайств за минулі вихідні повідомив на своїй фейсбук-сторінці речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв. Як не потрапити на гачок аферистів, маємо 26 хвилин, щоб розібратися в темі. Начальниця відділу психологічного забезпечення Головного управління Нацполіції в Полтавській області Олена Демяник та керівник відділу зв'язків з громадськістю цієї ж структури Юрій Сулаєв в нашій студії. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Добрий вечір. Ми почали з жінки, яка походилася показати свою переписку з іноземцем, який просить допомогти матеріально. Можна припустити, що він шахрай? Звісно, можна. Кожна жінка, коли вона починає спілкуватися у інтернеті, тобто вона виходить в сайт і не бачить людини, вона вже на якийсь відсоток повинна розуміти, що її там очікує по ту сторону екрана шахрай, тобто та людина, котра хоче з неї, можливо, якісь кошти зібрати або ще якийсь зиск. Юрій Васильович, які підстави? Ну, скажімо так, шахрайств і механізмів шахрайств, їх безліч. Говорити тільки про те, що це найактуальніше шахрайство в даному випадку, ми не маємо такої статистики, яка підтверджувала, що цей вид шахрайства є найбільш розповсюдженим. Але він також має місце, ми його зареєстрували, розслідує Полтавський відділ поліції. Але тут проблема яка? Що людина перерахувала кошти, якщо це те шахрайство, про яке я думаю, то людина перерахувала кошти начебто уже іноземцю, який надіслав їй бандероль із цінностями, в яких були велика сума доларів готівкою, а також золоті там вироби і так далі. І для того, щоб цей пакет на таможні не відкривали, от треба було заплатити начебто хабар митнику для того, щоб ці гроші прийшли до цієї жінки, яка таким чином познайомилася, не бачачи чоловіка жодного разу очі в очі. Я згадала не той випадок, який ви маєте зараз на увазі, це інший. Тому були і такі випадки. Якщо це інший випадок, то це теж, в принципі, такі види шахрайства в нас реєструвалися. І ми пам'ятаємо, у нас був, наприклад, у Полтаві такий випадок, коли навіть чоловік познайомився з жінкою, проживав з нею певний проміжок часу, вона в нього закохалася до бістями. В процесі спілкування і спільного проживання десь впродовж півріччя вона дала йому кредит на бізнес, як він просив. Звісно, в неї не було великих грошей, вона взяла цей кредит на своє ім'я, заклавши свою квартиру. І після того, як цей чоловік отримав ці кошти, він накивав п'ятами, залишивши її з тією проблемою, що вона винна або банку потрібно віддавати кошти, або продавати квартиру і відшкодовувати знову ж таки банку. Або цю квартиру можуть забрати по суду. Тому й такі випадки були. Щодо інтернет-знайомств, які закінчуються шахрайством, скільки таких випадків зареєстровано на Полтавщині? Ви один назвали? Загалом окремих таких, скажімо так, моніторингу по окремих напрямах шахрайства у нас немає. У нас є загальна статистика по шахрайствах, куди входять всі абсолютно види шахрайства, то якщо говорити про статистику цього року, то з початку року в Полтавській області ми зареєстрували вже 1061 випадок шахрайських дій. Якщо говорити багато це чи мало, то, звичайно, це дуже багато. Хоча, якщо порівнювати з минулим роком, кількість шахрайств знизилася десь приблизно на 7%. Там 1140 з чимось було в минулому році. Тобто, не дивлячись на те, що є певна тенденція до зниження цього виду злочинів в області, але це невеличкий такий відсоточок. Загалом цифра вражаюча і потребує негайного втручання всіх абсолютно зацікавлених осіб і відомств для того, щоб наших людей попереджати і не дозволяти шахраям забирати в них те, що в них набуто своїм трудом. Олена, як психолог, поясніть, чому жінки вірять ось таким знайомствам? Тому що кожна жінка хоче побачити якусь сказку в своєму житті, а вона погрозає в рутині, а потім бачить по ту сторону екрана принца,
іноземного, який прагне зробити її життя кращим, дати всі кошти, пропонує їй відпочинок елітний. Дійсно, деякі жінки задають себе питання, да, спрашують, а чи потрібно мені це? Але більший відсоток починає переписуватись. Зазвичай кажуть, що це така переписка, нічого не значуща, але ж вона їх втягує, і згодом вони таки попадають на гачок шахраїв. Слід зауважити, що по ту сторону екрана зазвичай чоловіки представляють себе в соціально схвалюваних професіях. Це лікарі, це воєнні, да, це якісь інженери, це вчителі. Тобто наш розум думає, що ну, такий чоловік не може мене обманути. Якщо він лікує людину або навчає дітей, це поважна людина, не опуститься, не схильна до цього. Тому слід бути уважними. Слід звертати увагу на профіль, на наявність фотографій, які на цьому профілі. А взагалі перший такий крок – це попросити поговорити по скайпу, або по месенджеру, або ще по якійсь зв'язі, де можна побачити людину в обличчя. Тобто, якщо він каже, що він лікар, можна зателефонувати йому серед дня і сказати, о, ти на роботі, покажи мені, будь ласка, твоє приміщення, де ти зараз працюєш, мені дуже цікаво це. Тому ось такий от, скажімо, гачок, да, на який ми повинні звертати увагу. Також необхідно думати про те, що якщо співрозмовник питає про ваш фінансовий стан, питає про наявність особистої квартири, автомобіля, то це теж повинно насторожувати, то це теж повинно якби включати якийсь механізм защити. Самозбереження, так. Да. В доповнення до колеги хотів би додати, що заради гендерної справедливості, що не тільки жінки ведуться на такі оголошення в інтернеті, а й чоловіки. Ми мали такий прецедент, коли мешканка Кременчука оприлюднила фото відомої актриси симпатичної і підписала, що це мешканка Кременчука, і таким чином познайомилася із заможним чоловіком із Сполучених Штатів Америки. В них тривала певний період переписка. Вона розказала йому таку ж надзвичайно зворушливу історію свого особистого життя. І він певний проміжок часу на вирішення побутових проблем, там рятування своїх рідних, висилав їй періодично там то $200, то 300, то 500, то ще якісь суми коштів. І ці гроші вона отримувала. І потім він в один прекрасний момент вирішив приїхати і одружитися на ній, оскільки вона йому сподобалася і по картинці, яка вивішена була в мережі інтернет. І переписка, яку він вів, його теж влаштувала. Вона повідомила, що вона там працює лікарем. Ну, те ж саме, що і з жінками, те ж саме прийшло цей трюк із чоловіками. Тому тут, скажімо так, він діє одинаково. І коли цей американець до нас приїхав, почав розшукувати, прийшов в медичний заклад, який вона називала, там такої людини немає. І тоді він звернувся в поліцію, і ми вже тоді розшукували цю жінку, знайшли її, звичайно, але претензії пред'явити, що у них там були якісь нічого стосунки, вже так, вона нічим не могла зарадити американцю, він, скажімо, в розпачі поїхав у свою країну, що не зустрів свого кохання. Слід зауважити, що є так званий чорний сайт. Що це таке? Це сайт, на якому такі мошенники і люди, які вже з ними зустрічались, скажімо так, їх опубліковують. Тобто, якщо вам намагається написати або нав'язати свою дружбу людина, особливо з-за кордону, ви можете взяти його профіль і ввести в Google перевірити пошук через цей сайт. Да, так, пошук чорного сайту, чи зареєстрований він там, чи ні. Угу. Тобто, також Юрій Васильович написав на сторінці, що 59-річна жінка з Хорольщини цими вихідними перерахувала 30 тисяч гривень на рахунок шахраям, думаючи, що рятує сина, який потрапив нібито в ДТП. Приклад, як телефонують аферисти, виманюючи гроші, ми знайшли в фільмі, який підготувала прес-служба Полтавського управління Нацполіції. Увага на екран. Алло, ма. Да. Ма, я в міліції. Хто це? Це я, ма. Саша? Да. А що хочеш? Увезіть його. Алло, здравствуйте.
Здравствуйте, а что случилось? Сейчас я вам объясню. Любовь Ивановна, ситуация крайне серьезная. У Александра при досмотре личных вещей при себе был обнаружен пакет, в котором находилось 145 грамм каннабиса. То есть у меня есть все основания завести уголовное дело по вышеуказанным статьям. Это от 6 до 12. И скажите мне, вы намерены Саше помогать? Я положу, пожалуйста, тихо, не пускай, это его дело, боже. Цена данного вопроса $4000. Вы располагаете данной суммой? Юрій Васильович, це реальна розмова чи інсценування? Ні, звичайно, що це не інсценування. Ці розмови слідче управління разом із прокуратурою після проведення всіх необхідних слідчих дій під час документування діяльності якраз у цієї організованої злочинної групи, яка була викрита, дозволили нам розсекретити дані файли для того, щоб ми за допомогою засобів масової комунікації донесли нашим громадянам стиль спілкування злочинців, як вони використовують психологічні трюки, як обробляють людей, на що тиснуть. І я думаю, що як би ми не розповідали, якщо зараз люди почули, це реальний дзвінок реального злочинця до жінки, яку ошукали на певну суму коштів. Якраз це один із епізодів злочинної діяльності цієї групи. Олена, чому люди вірять в це? Чому люди вірять таким дзвінкам? На жаль, механізм збереження рідної людини, він срабатує 100%. Тому зазвичай шахраї дзвонять у пізній час або навіть ночі, коли людина знаходиться у полусонному стані, коли вона дуже не розуміє, що відбувається взагалі-то. Тут треба зауважити, що злочинці тренують і голос, і поставу. Вони розробляють оці схеми, син, поліцейський. Що сказати? Ну, багато можна про це казати. Давайте скажемо, що повинні робити люди, щоб не попасти на цей гачок. Будь ласка. По-перше, шановні громадяни, запам'ятайте раз і назавжди. Поліція ніколи не буде пропонувати вам гроші або піти на якісь змови, або щось вирішити, або порішати, як то кажуть. Тому, якщо вам зателефонували і представляються працівником поліції, одразу подумайте. Ніхто, ще раз наголошую, вам гроші пропонувати не буде. Це по-перше. По-друге, не називайте своїх рідних іменами. Тому що, як ми бачимо, прослухавши даний сюжет, ми бачимо, що людина сказала ім'я Саша, вони підхопили це зразу, і почалось подальше інсценування події. Угу. Візьміть і відключіть телефон. Хто найчастіше стає жертвами таких розмов? Можна сказати, що можна якийсь психологічний портрет намалювати людини, яка повірить потенційно? Ви розумієте, що, на жаль, ми телефони свої оставляємо будь-де. В супермаркетах, на якихось там лотереях, на якихось сайтах, де б ми не оставляли. Тому ім'я, по батькові та телефон наразі це не конфіденційна інформація. Тому рухаємося далі. Є приклади, коли шахраї намагалися залякувати податкову. Розмова з бізнесменом, який потрапив на гачок, та про групу, яка таким чином заробляла далі. Получилось так, що позвонили вначале секретарі. Секретар перевела на фінансового директора. І фінансовий директор, понятно, я їй довіряю повністю, да? Она мне выдает эту информацию, я от нее эту информацию получаю, как уже даже, я даже не подумал ее перепроверить, проверить. Я потом анализировал и думал, где я совершил свою ошибку. А после этого был звонок мне. Очевидно, там еще какие-то есть очень такие, если можно так выразиться, психологи неплохие сидят. Алло. Алло, добрый день, Дмитрий Александрович, это Мельник Дмитрий Михайлович, налоговая инспекция. Вы сейчас ко мне подъехать сможете на Европейскую 155? Да, сможем. Значит, смотрите, через кассу проплатить 6 тысяч гривен, взять квитанцию, значит, из квитанции подъехать ко мне. Я реквизиты сейчас вам вышлю смс-сообщением. Ну хорошо, скидывайте реквизиты. Давайте, Дмитрий Александрович.
За класикою жанру, за владнання проблем просили перерахувати гроші на картковий рахунок, оформлений на підставну особу. За зняття готівки у банкоматі відповідали так звані дропи – шахраї найнижчого рівня. Від кожної операції вони отримували в середньому від 500 до 2000 гривень, залежно від ролі, яку виконували, та від балансу на рахунку жертви. Дропів затримали у травні 2017 року. Під час 10 санкціонованих обшуків, які проводилися на території Харківської та Полтавської областей, у спільників вилучили комп'ютерну техніку, мобільні термінали, понад 77 карт різних операторів, 42 пластикові карти різних банків, понад 400 чеків із банкоматів і так звану «чорну бухгалтерію». За ухвалою суду їх помістили до полтавського слідчого ізолятору. Однак всупереч очікуванням правоохоронців, арештанти створили новий кол-центр тільки вже за мурами СІЗО. Щоправда, завдяки кіберполіції і прокуратурі працював він недовго. Разом із підпільним центром викрили і службових осіб установи, які, м'яко кажучи, не заважали негідникам дурити людей. Юрій Васильович, чи поменшили після того телефонних шахрайств на Полтавщині, коли затримали цю групу? Ну, я на початку нашого ефіру акцентував увагу на тому, що в нас є певне зниження загальної кількості шахрайств, в тому числі і такого формату. Але я би не сказав, що це говорить про те, що їх поменшало. Вони залишаються практично на тому ж рівні. І не дивлячись на те, що нами затримані три організованих злочинних групи, які займалися цим видом діяльності, все ж таки даний вид злочину серед злочинців популярний до тих пір, доки знаходяться люди, які нас не хочуть почути. Ми намагаємося цю інформацію доносити всіма можливими шляхами. За допомогою мас-медіа, за допомогою зустрічей в трудових колективах. Ну, тобто різними абсолютно шляхами. Але, на превеликий жаль, знаходяться одиниці тих людей, які або нас не чують, або думають, що це з ними не може трапитися. Чи є інформація, скільки таких груп діє на території області? Ну, якби була інформація про груп, то цих би груп вже не було. Справа в тому, що всі ці дзвінки, ми про це акцентували увагою в попередніх ефірах, всі ці дзвінки, як правило, здійснюються з закритих режимних об'єктів. Це в основному колонії, де відбувають покарання зловмисники. І вони є основними, скажімо, виконують основну роль організаторів цієї злочинної схеми. Звідти вони телефонують, туди, звичайно, поліцейський не може зайти, бо це режимний об'єкт, а вже особи, про яких щойно було в сюжеті продемонстровано, як самодіють, займаються тим, що вони отримують на картки одноденки кошти, іноді отримують ці кошти фізично від осіб, які не можуть там прийти і перерахувати, а виносять в поліетиленовому пакеті, бабуся виносить за внука і передає кошти, і так далі. Тому чому ця тема є актуальною на сьогоднішній день, і дуже добре, дякуємо вам, що ви обрали саме цю тему. Бо лише за останні вихідні, тобто субота-неділя, на Полтавщині зареєстровано 6 шахрайств, де виманили у людей, ну це 30 тисяч гривень, і найменше там, здається, до 10 тисяч гривень найменші втрати від оцих шахрайств. Тобто в середньому від 10 до 30 тисяч гривень люди втратили свої статки. Загалом це близько 100 тисяч гривень, тільки те, що зафіксовано нами було в суботу і неділю. Як реагувати, якщо підозрюєш, що говориш із шахраєм? Уже ми проговорили, як запідозрити шахрая, що робити в такому випадку? Моя колега щойно рекомендувала, що найкращим трюком для того, щоб не в подальшому не стати залежними від розмови з шахраєм, тому що чим більше ви спілкуєтеся з особою, Тим більше ви, не усвідомлюючи цього, надаєте про себе інформацію. От, наприклад, яскравий приклад. Алло, мама, це я. Це ти, Саша? Тобто, Саша вже є, добре. Потім шахрай задає питання вже від імені, наприклад, поліцейського, чи від імені лікаря, або різними представляються, чи банківського працівника, і каже, ваш син, там у вашого вже називає ім'я, у вашого Олександра, проблеми з тим-то. Як я до вас можу звертатися? Вона Любов Іванівна. І він, от так от Любов Іванівна, от треба така-то сума. І далі ви найбільше надаєте інформації під час спілкування, не усвідомлюючи. Можна зауважити ще? Так. Тут слід пам'ятати, що ім'я та по батькові для кожної людини є, знаєте, як услада для вуха. Тобто намагайтесь не казати, як вас звуть. Якщо вас спрашують, як до вас можна звертатись, ігнорте. Угу. Просто треба ігнорувати це запитання і казати, дайте трубку мого сину, задати питання, які може відповісти тільки він. Наприклад, а коли я народилась? Назви день мого народження. Все.
Дякую, це вже якщо пораду. Людина думає, що це реально там щось із дитиною сталося. Будь ласка, дайте моєму сину трубку, слухавку. Так, а, сина, а скажи, коли я народилась? І таким чином можна вивести на чисту воду. Все, ми рухаємося далі. На чисту воду не виведете, просто ви припините контакт і просто не віддасте свої кошти. На чисту воду, щоб вивести, це потрібно провести цілий комплекс оперативно-слідчих розшукових дій. І, повірте, це великі ресурсні затрати і фізичної сили, і технічних засобів, які зараз на озброєнні у поліції. Слід зауважити, що... І вони потребують тривалого часу для того, щоб отримати відповідні дозволи, ухвали, провести відповідні слідчі дії. Тобто є певні терміни, є певні труднощі, то краще попередити даний вид злочину, ніж потім його розкривати. Маємо небагато часу, хочемо навести приклад, як шахраї представляються працівниками в банку. Банку, увага на екран. Алло, вас турбує служба безпеки банку. Мене звати оператор Дмитро. По яким причинам ви не прийшли позов про ідентифікацію банківських карткових рахунків в терміналі самообслуговування? А що таке про ідентифікацію? Ви мені скажіть, вам зараз буде зручно залишатися на лінії декілька хвилин? Що казати вам? 16 цифр на титульній стороні. Так, 41. Термін дії. До 10-17 року. Переверніть на другу сторону картку. Угу. Бачите, там під чорною полоскою є 7 цифр. 33-57 і останні 3. Чи відомі випадки, коли людям, які перерахували кошти шахраям, вдалося повернути їх назад? Звичайно, в нас такі випадки є. Я думаю, що буквально в тому році ми навіть сюжет знімали, коли заблокований був рух коштів і припинена шахрайська діяльність групи шахраїв, які виманювали в людей гроші. І ці кошти по списку потерпілих вручалися в Полтавському відділі поліції людям, які не вірили, що їм повертають гроші. Але, звісно, відсоток таких повернутих грошей він надзвичайно маленький, оскільки зазвичай шахраїв встигають уже реалізовувати ці кошти, тобто витратити їх кудись, і, як правило, в них немає жодного майна, на яке можна накласти арешт, відшкодувати. Ну, це як правило. Але шанси завжди є, і поліція робить усе, що може в даному випадку. Єдине, щоб люди самі відповідально ставилися до своєї безпеки і робили, хоча б прислухалися до тих порад, які їм надає поліція по конкретних випадках, які вже були. Якщо вже стали жертвою шахрайства, як діяти, куди звертатися? Перше, що потрібно зробити? Алгоритм звичайний – це телефонувати 102 і не тягнути час, день, два, три, певний проміжок часу. Чим більше часу ви затягуєте, тим більше шансів шахраю уникнути відповідальності. Тому, будь ласка, тримайте руку на пульсі і одразу телефонуйте, навіть при підозрі. Мусимо підбувати. А жінкам не соромтесь, якщо вас ошукали в інтернеті чоловіки майбутні. Мусимо підбивати підсумки. Кілька слів, як розпізнати шахрая. Буквально два речення. Розпізнати шахрая, ми вже на цьому акцентували увагу. Це дзвінок від людини, яку ви не знаєте, яка прагне у вас допитатись якісь ваші особисті дані, або каже про погану новину. До речі, різних ситуацій та сценаріїв дуже багато. Не тільки дзвонять поліцейські, це може бути і свідок ДТП, і лікар, і будь-хто. Тобто вони представляються будь-якими соціальними роботниками. А це повинно вас якби насторожувати. Це якась така говірка, швидка промова, щось каже, щось незрозуміле, людину путає якимись даними, 22-23-00-48-50-5000, несіть, вулиця така. Тобто, от такий от збивчастий темп промови теж повинен насторожувати людину, яка бере слухавку. Ну, ми замість підсумків пропонуємо узагальнену інфографіку про види шахрайств. Дивимося. Поширеними видами обману є шахрайство в мережі інтернет та телефонне шахрайство. Найпопулярніші шахрайські схеми в суспільних мережах пов'язані з обманом при купівлі та продажу. Віруси-шифрувальники та шкідливі програми, інтернет-жебратство та прохання про допомогу, знайомства через всесвітню павутину з метою видурювання грошей, повідомлення про виграш цінного призу. Найпоширенішими видами шахрайств через телефони є повідомлення на зразок «Ваш син потрапив до поліції», СМС-повідомлення та дзвінки для махінацій з банківськими картками, СМС-повідомлення та дзвінки про виграш призу чи перемогу у якійсь акції.
Ну, а мені залишається нагадати, що тему дня ви дивитесь на Суспільному та слухаєте в ефірі Українського радіо «Радіо Лтава». Як розпізнати шахрая, розбиралися сьогодні із психологом Оленою Дем'яник та речником головного управління Нацполіції в Полтавській області Юрієм Сулаєвим. Будьте обережні, до побачення.